Чернігівець Василь Нагайчук робить щеплення у центрі вакцинації в ТРЦ «Голівуд». Для чоловіка це третя бустерна доза. Фахівці говорять, що необхідно вакцинуватись третьою дозою. Я прийняв рішення, і моя сім'я теж прийняла рішення, що нам необхідно це зробити. Це збереже вам життя, збереже сферу медицини від загрузки. І в цілому це дасть нам спокійно жити. Третє щеплення зробив і Олександр Клюско. Чоловік вважає, це єдиний шлях, щоб закінчилась пандемія. Якщо такий протокол у світі, якщо цивілізовані країни так роблять, то я вважаю, що вони краще знають, ніж наші, скажімо, люди, які там чогось чекають, там вірять в теорію змови там, і так далі, тому подібне. Ситуація з коронавірусом всіх вже задовбала, мене так точно, в мене бізнес, і я від цього дуже страдаю. Тому я вважаю, що нам уже хватить хворіти, хватить карантинів, і тому вакциную сам і закликаю всіх вакцинуватись. Я вважаю, що це єдиний шлях. Хто знає інше якісь, хай скаже. Збирається вколоти бустерну дозу і чернігівець Андрій. Производители и Pfizer, и Moderna говорят, что третья доза необходима для того, чтобы защититься от омикрона или от связки омикрон-дельта. Я выполняю правила, я делаю то, что я могу сделать. Вот это я могу сделать, я это делаю. Я перенес спокойно первые две дозы и никаких особых, соответственно, осложнений не видел. Із усіх людей, що приходять до центру вакцинації, близько 15% отримують третє щеплення, каже лікарка Наталія Тремба. 70 так, чоловік, 9 з них – третя бустерна доза. З часом наша імунна система забуває подразники інфекції, тому так, бустерна доза нагадує і посилює імунітет. Працює пункт вакцинації і в поліклініці другої міської лікарні. Сюди на щеплення третьою дозою приходять переважно медики та люди похилого віку – до 10 на день. Спочатку ми вакцинували працівників, співробітників, медробітників, а зараз дозволили вакцинувати всіх бажаючих. Люди, які знають об цьому, або спрашують, або приходять, нікому ні в чому не відмовляють, всім колять третю дозу бустерну. Pfizer. В основном это пенсионеры, люди пенсионного возраста. Есть молодые люди, которые узнали, у которых подошел срок вакцинации. Отримали бустерну дозу и медсестры Надія Личак и Надія Велігорська. Для работы. Та вже ж кажуть, що треба третю, так і зробили. Ми будемо надіятися, що не будемо хворіти. Я вважаю, що я вже мало того, що я в возрасті. Так ми ще ж і сопутствуєш тих болячок, хвилинний сахар. І чуть не кожен день зустрічаємось з ковідом. Я навіть переболіла. Так, це було так тяжко, що я вже другий раз боюсь, що не вирвусь. Наскільки бустерна доза захищатиме вакцинованих від нових штамів коронавірусу, зокрема омікрону, невідомо, каже лікарка Світлана Макашова. З'являються нові штами, ніхто не може знати на 100%. Бустерна доза дає підсилення імунітету, зменшує відсоток госпіталізацій і полегшує перебіг хвороби, якщо вже так стало, що захворіла людина. Бустерне щеплення Міністерство охорони здоров'я дозволило всім охочим, хто досяг 18-річного віку. Робити його рекомендують мРНК-вакцинами Pfizer і Moderna через 6-9 місяців після отримання другої дози. Кількість охочих зробити щеплення у Чернігові нині значно скоротилася. В середньому за добу це до сотні людей, сказав гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар. Що стосується наступної хвилі, яка буде викликана штамом омікрон, очікується ця хвиля в лютому місяці, тому я закликаю всіх, ще є час, вакцинуватися як бустерною дозою, так і не забувати про те, що ми продовжимо вакцинуватися і першою, і другою. І треба на це звернути увагу, тому що на сьогоднішній день це єдиний дієвий спосіб уберегти себе від тяжкого перебігу захворювання. Найбільш уразливими продовжує оставатися категорія населення віком 60+. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.